Всім привіт! Сьогодні я буду робити захисний кожух для стартера на своєму мотоблоці Кентавр. Від дощу, від снігу та й взагалі після праці полюбляю помити свою техніку, щоб менш попадала вода. Цей кожух буде захищати. Кріпитись буде зверху на два болта, де кріпиться бак, а знизу кріплення буде до болта, який фіксує стартер. Одразу зроблю каркас, а вже на нього буду встановлювати пластмасу. Є у мене такий кусок пластмаси, це офісний стілець колись був. З нього і виріжу те, що мені потрібно. Але в кого немає такого, це не означає, що треба йти та розбирати стільці. Можна придумати щось іншого. Взяв я метал двойка, вирізав ось такі дві пластини. Я їх вже підігнув, як бачимо, і зробив два отвіра для верхнього кріплення. Закріпив я пластини, як бачимо, там де кріплення бака. Зробив зазори між стартером та цими пластинами і залишилось знизу. Ось подивіться, так я придумав закріпити знизу, підібрав уголка і встановив на болт, який фіксує стартер. Лишнє все зрізав і вийшов ось такий каркас. Зверху кріплення і знизу кріплення. Зверху варив ще кусок пластини для того, щоб підсилити цю конструкцію. Як бачите, напроти плюсових контактів буде встановлена пластмаса. Якщо десь мотоблок упреться, щоб не було замикання, тому я так зробив. Зняв я з мотоблока цей каркас. Ось такий він має вигляд. І зараз для нього буду вирізати пластмасу. Як бачимо, ось такий кусок я вирізав. Всередині є ребра. Вони будуть як прикраса. І зараз залишилось обшити каркас цим куском пластмаси. Так, обшив і подивіться, що вийшло. А вийшов ось такий захисний кожух для стартера. Він не важкий, легкий. Саме головне, бо це не мототрактор, а мотоблок. Чим більше ваги спереду, тим важче буде на руки. Тому зробив ось такий легенький. Зараз я встановлю на мотоблок, а вам пропоную подивитися, який буде вид. Як бачите, ось такий непоганий вид вийшов. Тепер буде захист для стартера. Ну а зараз я займусь сапуном. Трохи допрацюю. Є в мене така шлангочка. Зробив я кріплення. І цю шлангочку зараз встановлю на сапун. Ось так це виглядає все діло. Для чого це потрібно? Якщо мотоблок сильно нахилити вперед, інколи сапун буває кидає масло. І воно попадає то на стартер, то на двигун. Тому, щоб не було бруду, робимо так. Так було у мене на зубрі, так зробив і на Кентаврі. Ось такий вигляд тепер має мій мотоблок. На цьому я завершую своє відео. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Пока.